Сьогодні у нас така символічна і приємна подія. Рівно рік назад у цьому залі була проведена перша установча сесія, і з цієї дати ми почали працювати. Депутатський корпус, міський голова, всі приступили до виконання своїх обов'язків. Пройшов рік і є про що поговорити, я думаю, підвести якісь підсумки. Тим більше, що частина 7 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування передбачає, що міський голова не рідше, ніж один раз на рік звітує перед громадою на відкритій зустрічі. Але враховуючи те, що зараз є певні карантинні обмеження, цю відкриту зустріч ми запланували провести в цій сесійній залі. Тому зараз маю почесну нагоду надати слово міському голові Ананку Сергію Васильовичу для підведення таких коротеньких підсумків. Рік начебто й не багато, але й немало. Тому нам всім буде цікаво послухати, тим більше, що це наша спільна з вами робота. Робота всієї нашої громади. Я думаю, це тільки початок, а далі буде. Дозвольте розпочати свій звіт. Минув рік моєї роботи на посаді міського голови. Цей період був непростим, адже зміни – це нелегкі, кропіткі та довготривалий процес. На початку роботи я визначив пріоритетні напрямки, за якими працював весь цей час. Перш за все, хотів би подякувати своїй команді, депутатам Верховної Ради, Черкаській обласній державній адміністрації, районній державній адміністрації, депутатському корпусу міської ради, працівникам виконавчого комітету, його структурних підрозділів, працівникам всіх комунальних підприємств за злагоджену, ефективну та командну роботу. Багато критики було в мою сторону на виборах та й в процесі роботи щодо мого політичного вибору. Сьогодні можу з певністю сказати, що вертикаль влади працює. Завдяки спільній співпраці за цей рік роботи нам вдалося зробити досить багато. Адже всі ми пам'ятаємо, в якому стані ми місто отримали рік тому. Першим питанням, яке ми поставили перед собою спільно з командою, це формування та наповнення бюджету. Проаналізувавши дохідно-витратну частину бюджету міста, ми зрозуміли, що витрати перевищують доходи, а збільшити доходи найближчим часом ми не зможемо. Та поставили за ціль ефективно використовувати бюджетні кошти. Ми разом з командою, з депутатським корпусом плідно до пізньої ночі працювали над кошторисом 2021 року. Хоч зараз ми ще не маємо повної фінансової картини за рік, але вже можу оперувати позитивними показниками. Та з певністю сказати, що наша праця не пройшла даремно. Загальний фонд бюджету за 10 місяців 2021 року виконано на 103,6%. У порівнянні з минулим роком доходи зросли на 46 мільйонів 200 тисяч гривень. Середньомісячні надходження за 10 місяців 2021 року становили 28 мільйонів 900 тисяч гривень. Або на 4 мільйона 600 тисяч гривень більше, ніж минулого року. Темп росту склав 19% щомісяця. На початку нашої роботи з вами оптимізовано штат виконавчого комітету на 19 штатних одиниць. В результаті скорочення та зарахуванням економії по виплати стимулюючого характеру за 10 місяців поточного року зменшено фонд заробітної плати на суму 6 мільйонів 200 тисяч гривень, які направлені на соціально-економічний розвиток міста. Оптимізація відбулася відділу охорони здоров'я, чим вдалося зменшити витрати бюджету за 5 місяців на 600 тисяч гривень. Для контролю прозорої роботи та ефективного використання бюджетних коштів управліннями, відділами, установами та комунальними підприємствами за моєю ініціативою, яку підтримали депутати міської ради, за що я їм щиро вдячний, в складі виконавчого комітету був створений відділ фінансового контролю та аудиту. Мною було видано розпорядження про здійснення закупівель товарів, робіт та послуг виключно за погодженням з даним відділом. Відтак відділом було здійснено погодження 2060 закупівель товарів, робіт та послуг на загальну суму більше 100 мільйонів гривень. Під час погодження закупівель направлено 319 зауважень, не погоджено 166 закупівель, та в результаті чого не допущено завищення цін на товари, роботи, послуги за рік підприємствами, установами, організаціями. Було загальному зекономлено 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Але розуміючи, що самої оптимізацію та економію доходи не збільшити, тож було проведено ряд зустрічей з великим, малим та середнім бізнесом щодо легалізації їхньої роботи та найманих працівників. Велика кількість суб'єктів господарювання пішли нам на зустріч щодо легалізації податків, але були і є такі, які працюють в тіні. Тому було відновлено роботу міської комісії з легалізації трудових відносин з найманими працівниками. Проведено обстеження 510 суб'єктів господарювання. Для порівняння, в минулому році дана комісія обстежила 55 суб'єктів господарювання. Це дало змогу легалізувати 275 найманих працівників. Суб'єктами господарювання додатково до бюджету сплачено 1 мільйон 600 тисяч гривень. Розуміючи, що бюджет громади – це обмежений ресурс, у 2021 році важливо було віднайти додаткове фінансування
проєктів, реалізація яких є затратною для нашої громади. Тому спрацювало правило «хто стукає, тому й відчиняє двері». І нам вдалося залучити державні кошти на проведення капітального ремонту загальноосвітньої школи номер 11 на загальну суму 16 мільйонів 900 тисяч гривень, встановлення інклюзивного майданчику 3 мільйони гривень, реконструкцію будівлі та прилеглої території міської лікарні на суму 21 мільйон 400 тисяч гривень, капітальний ремонт системи киснепостачання міської лікарні в сумі 6 мільйонів 100 тисяч гривень. До речі, сьогодні прийшло ще розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації про розподіл субвенції, де нам ще додатково виділяють 2 мільйона 400 тисяч гривень на кисневу станцію для нашої міської лікарні. Реконструкцію нежитлової будівлі стрілецького тиру під будівлю демонстраційної зали та влаштування благоустрою школи номер 3 колегіум 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Придбання для СКП «Водгео» каналопромивної машини – 2 мільйона 800 тисяч гривень. Придбання для СКП «Водгео» малосмоктульної машини – 2 мільйона 450 тисяч гривень. Придбання для СКП «Водгео» насосного обладнання – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Проведення капітального ремонту по заміні вікон та дверей в 13 дошкільних навчальних закладах на загальну суму 4 мільйона гривень. Проведення капітального ремонту по заміні вікон та дверей в житловому фонді міста на загальну суму 2,5 мільйона гривень. Встановлення спортивних та дитячих майданчиків на загальну суму 1,5 мільйона гривень. Крім того, у 2021 році вдалося залучити на капітальний та поточно-середній ремонт дорожнього покриття по місту з державного, обласного, міського бюджетів рекордну суму коштів майже 283 мільйона гривень. А це капітальний ремонт вулиці Житомирської 977 тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Чорновола 2 мільйона 660 тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Кармелюка 1 мільйон 420 тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Чмиренка 2,5 мільйона гривень, поточний ремонт вулиці Ротондівської 190 тисяч гривень, поточний середній ремонт вулиці Перемоги 2 мільйона 200 тисяч гривень, поточний середній ремонт вулиці Пермської 2 мільйона 880 тисяч гривень, поточний ремонт вулиці, поточно середній ремонт вулиці Севастопольської на суму 2 мільйона 600 тисяч гривень. На даний час тривають роботи по поточному середньому ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Н-01 на загальну суму 258 мільйонів 200 тисяч гривень. Крім того, заплановано та виділено фінансування на капітальний ремонт вулиці Незалежності, який буде проводитися на початку 2022 року, 9 мільйонів 300 тисяч гривень. Загалом вдалося залучити коштів з державного та обласного бюджетів на загальну суму 350 мільйонів 430 тисяч гривень. Для прикладу, бюджет нашого міста на 2021 рік складає 340 мільйонів 300 тисяч гривень, а державних інвестицій в розвиток інфраструктури міста нам разом всім вдалося залучити 350 мільйонів 430 тисяч гривень, що на 10 мільйонів більше, ніж річний бюджет нашого міста. В завершення ремонту доріг хочу зазначити, що силами нашого Смілянського комунального підприємства «Комунальник» також зроблено немало. Усунено аварійну ямковість на 32 вулицях міста, на 4 заїздах на прибудинковій території. Спільно з головами ОСББ відремонтовано 5 прибудинкових територій. На ґрунтові дороги міста завезено асфальтну крихту та проведено профілювання 48 вулиць. Нанесено дорожню розмітку 2179 метрів квадратних на суму 217 тисяч гривень. Для порівняння, у 2020 році приватною організацією нанесено 1265 метрів квадратних на суму 190 тисяч гривень, що на 50% дорожче, ніж силами власного підприємства. Здійснено поточний ремонт огородження на 2 мостах. Немало зроблено по благоустрою нашого міста. Проведено благоустрій навколо дитячого майданчику по вулиці Незалежності. Встановлено елементи примусового зниження швидкості на 6 вулицях міста. На центральному пляжі відремонтовано сходи та облаштовано зону відпочинку. Відремонтовано центральний фонтан та відновлено повноцінну його роботу. Розпочато роботи з реконструкції мережі вуличного освітлення по вулиці Зоряна та планується провести нове освітлення на Графському озері. Відновлено освітлення, якого взагалі не було на частині вулиці Громова, Марата, Олексі Гірника та Ніни Сергієнко. Відремонтовано ливневу каналізацію поблизу дитячого майданчика в центральній частині міста. Придбано та встановлюється паркан на кладовищі Загребля та паркан на кладовищі по вулиці Чмиренко. За грантові кошти відновлено паркан на Єврейському цвинтарі. Більшість робіт з благоустрою нашого міста проводиться силами Смілянського комунального підприємства «Комунальник». Це санітарне очищення, озеленення міста, благоустрій кладовищ. Крім того, на базі СКП «Комунальник» створено з травня 2021 року повноцінну дільницю по обслуговуванню мереж зовнішнього освітлення. За кошти міського бюджету було придбано світильники, лампи та інші матеріали, що дало змогу за 6 місяців роботи
замінити 1008 ліхтарів та 239 електроламп. Для виконання зазначених робіт за кошти міського бюджету було придбано автогідропідйомник, дорожній каток, машинку для нанесення дорожньої розмітки. За кошти державного бюджету в кінці 2020 року було придбано трактор з причепом. Підприємство повноцінно здійснює вивезення твердих побутових відходів та успішно реалізовує збір сміття. Зокрема, з моменту впровадження роздільного збору сміття відсортовано та реалізовано 29 тонн ПЕТ-пляшок на загальну суму 280 тисяч гривень. За рахунок стабільної роботи колективу, освоєння нових видів діяльності, впровадження інноваційних технологій, СКП «Комунальник» залишається прибутковим підприємством. Ще вчора за рахунок власних коштів підприємство уклало договір на придбання сміттєвозу «Мерседес» в розмірі 1 мільйон 400 тисяч гривень, який найближчим часом розпочне роботу по вивезенню твердих побутових відходів. Не можна не відмітити позитивні зміни і в КП «Водгео». Ще рік тому підприємство перебувало у збитковому стані. Розрахункові рахунки були арештовані та паралізована робота, господарська діяльність підприємства. Враховуючи наявний стан справ, на підприємстві вимушеною мірою було створення нового підприємства та порушення справи по банкрутству діючого. Проведення кадрових змін на підприємстві. Завдяки цим змінам вдалося стабілізувати роботу підприємства та спостерігається позитивна динаміка. За власні кошти підприємства цього року було зроблено немало. Відремонтовано 4 непрацюючі свердловини. Вартість проведених робіт склала 800 тисяч гривень, що дало змогу забезпечити стале водопостачання міста. Замінено трубопровід в центральній частині міста. Проведено поточні ремонти господарських будівель і споруд. Придбано інноваційне вимірювання та насосне обладнання. При цьому вистачає коштів на щомісячну оплату реструктуризованого боргу, залишеного попереднім керівництвом, за спожиту в 19-20 роках електроенергію в сумі 250 тисяч гривень щомісяця. Ми до сих пір гасимо борги. Крім цього, хочу зазначити, що попередньою владою за 2 попередні роки було виділено поворотну фінансову допомогу для розрахунків за спожиту електроенергію в розмірі 10,5 мільйонів гривень. Для порівняння зазначу, що нами за рік нашої роботи поворотна фінансова допомога підприємству не виділялася. Підприємство самостійно здійснює платежі за енергоносії, виплачує заробітну плату працівникам та розвивається. З вище наведеного можна зробити висновок про умисне доведення підприємства до банкрутства, про що направлено відповідні звернення до правоохоронних органів. Також активна робота проводиться щодо виявлення втрат води. Зокрема, за 6 місяців поточного року підприємство виявлено 186 фактів незаконних підключень до системи водопостачання та водовідведення, за що накладено та стягнуто штрафів на суму 698 тисяч гривень. Нелегка робота проведена за рік і на КП «Сміла» та «Комунтеплоенерго». Всі ми пам'ятаємо відсутність тепла в наших домівках та величезні суми переведених боргів з ТОВ «Сміла Енергоінвест». Загальна сума переведеного боргу складала 134 мільйона 500 тисяч гривень. За умовами договорів переведення боргу та реструктуризації, комунальне підприємство щомісячно мало б сплачувати до грудня 2023 року 1 мільйон 34 тисячі гривень. Однак завдяки плідній співпраці юридичного відділу міської ради з юридичним відділом підприємства, всі договори з «Нафтогазом», а це 11 договорів переведення боргу, 5 договорів реструктуризації, 5 договорів місцевої гарантії, оскаржено до суду. На сьогоднішній день вже є рішення судів, яким визначено недійсними 7 договорів на загальну суму 67 мільйонів 800 тисяч гривень та 5 договорів реструктуризації на загальну суму 62 мільйона 100 тисяч гривень, що дало змогу та можливість не сплачувати щомісячно 1 мільйон 34 тисячі гривень з лютого 2021 року. А за рахунок сплачених коштів розрахуватися з поточною заборгованістю за спожитий природний газ та сплатити авансовий внесок в розмірі 8 мільйонів гривень газопостачальній компанії. Крім цього, хочу зазначити, що за попередні роки попередньою владою, знову ж таки, за попередні 3 роки, було виділено поворотну фінансову допомогу для розрахунків за природний газ в розмірі 16 мільйонів 300 тисяч гривень. Знову ж таки, за рік нашої роботи поворотна фінансова допомога підприємству не виділялася. І саме головне, завдяки злагодженій командній роботі підприємство вперше за останні роки вчасно розпочало опалювальний сезон 2021-2022 років. Але все ж таки залишається невирішеним питання заборгованості перед АТ «Черкасигаз» в сумі 45 мільйонів 300 тисяч гривень за спожитий природний газ у лютому та листопаді 2018 року. На даний час питання вирішується, будемо працювати. Одним із стратегічних напрямків є соціально-економічний розвиток нашого міста. Вперше наше місто розпочало роботу по розробці стратегії економічного розвитку, залучивши школу державного управління імені Сергія Нижнього.
На даному етапі проведено ряд робочих зустрічей з представниками школи державного управління та потенціальними інвесторами щодо розробки стратегії та розробки індустріального парку в нашому місті. За результатами конкурсного відбору, індустріальна ділянка Черкащини організовано Департаментом регіонального розвитку Черкаської ОДА у партнерстві з Польською агенцією інвестицій і торгівлі та Черкаською агенцією регіонального розвитку. Смілянська міська територіальна громада увійшла в трійку переможців та посіла друге місце серед кандидатів Черкаського регіону земельною ділянкою вздовж Кам'янського шосе площею 49,8 гектара «Грінфілд». Також сформовано інвестиційну пропозицію щодо земельної ділянки, яка знаходиться на території колишнього підприємства радіоприладний завод «Оризон» площею 72 гектара «Браунфілд». Розвиток міста не може розпочинатися без проведення аналізу та стану комунального майна. Тож на початку нашої роботи ми спільно з депутатським корпусом провели інвентаризацію всього комунального майна міста, за результатами якої було проаналізовано його стан та прийняті відповідні рішення щодо приватизації і оренди комунального майна. За звітний період було приватизовано та відчужено ряд неліквідних об'єктів на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень. В стадії оформлення договорів купівлі-продажу знаходяться ще три об'єкти на загальну суму 395 тисяч гривень. Крім того, укладено 152 договори оренди нерухомого майна, якими сплачено до бюджету близько 1 мільйона 600 тисяч гривень, що на 500 тисяч гривень більше, ніж в минулому році. Не менш важлива робота була проведена в сфері охорони здоров'я нашого міста. На початку роботи в місті було 5 комунальних некомерційних підприємств, які не мали повноцінного фінансування за рахунок коштів Національної служби здоров'я України. Тому вимушеною мірою було провести реформу в даній галузі. Здоров'я мешканців міста є важливим пріоритетом, тому вважаю, що потрібно не зупинятися на досягнутому, розвивати медичну галузь міста, вирішувати питання забезпечення кадрами та обладнання, збільшувати перелік послуг та працювати над питанням надання додаткових медичних послуг, які не входять до гарантованого державою пакету, та врешті створити медичні заклади, які будуть спроможними надавати послуги належної якості. Основний акцент був зроблений на закупівлю медичного обладнання. Так, за кошти міського бюджету було придбано медичне обладнання на загальну суму 3 мільйона 350 тисяч гривень. За кошти державного бюджету було придбано комп'ютерний томограф на загальну суму 11 мільйонів 360 тисяч гривень. Виділено кошти на будівництво кисневої станції вже сьогодні в сумі 8 мільйонів 500 тисяч гривень. За кошти Національної служби здоров'я придано медичне обладнання на загальну суму 2 мільйона 800 тисяч гривень. Для комфорту медичних працівників та пацієнтів у 2021 році завершено ремонт приймально-діагностичного відділення міської лікарні на загальну суму 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт приміщення для роботи комп'ютерного томографа на суму 825 тисяч гривень. Передбачені кошти, про які ми сьогодні будемо голосувати і приймати до бюджету міської громади, з державного бюджету на реконструкцію будівлі та прилеглої території міської лікарні на загальну суму 21 мільйон 400 тисяч гривень. Проведено капітальні ремонти засобів безперешкодного доступу осіб з інвалідністю на загальну суму 213 тисяч гривень. Загалом з міського бюджету було виділено 34 мільйони гривень, які спрямовані на придбання медикаментів та матеріалів, придбання продуктів харчування, оплату комунальних послуг та енергоносіїв, відшкодування вартості пільгових медикаментів, інші поточні видатки. За надані послуги населенню за укладеними пакетами Національної служби здоров'я було отримано за 9 місяців 2021 року коштів в сумі 94 мільйона 400 тисяч гривень, які було витрачено на оплату праці, на придбання медикаментів, матеріалів, на оплату інших поточних видатків. Крім цього, було придбано 2 автомобілі для сімейних лікарів. Поза увагою не залишаються і соціально незахищені верстви населення та громадяни міста, які опинилися в скрутних фінансових обставинах. Зокрема, хотілося б подякувати працівникам управління соціального захисту, міського центру служби для сім'ї, дітей та молоді, Смілянського міського територіального центру та центру реабілітації дітей з інвалідністю Барвіно. Працю цих людей не завжди помітно, але значна кількість містян потребує їхньої уваги та піклування. Ми надалі продовжуємо виплачувати матеріальні допомоги, забезпечувати санаторно-курортними путівками осіб пільгових категорій, проводити реабілітацію осіб з інвалідністю, виплачувати соціальні стипендії студентам, виконувати функції держави щодо виплати пільг та субсидій. Вирішити всі питання та проблеми кожного мешканця нашого міста самотужки неможливо. Тому не останню роль у вирішенні побутових та господарських питань містян відіграє наш центр надання адміністративних послуг. Цьому підтвердження є те, що за період
моєї роботи адміністраторами Центру надання адміністративних послуг зареєстровано 18 660 заяв від громадян та суб'єктів господарювання. Надано більше 32 тисяч консультацій. Перелік адміністративних послуг за рік, які надаються через ЦНАП, збільшився майже вдвічі – із 192 до 382 адміністративних послуг. До переліку ввійшли адміністративні послуги не лише міських, а й обласних органів виконавчої влади. Запровадження надання окремих адміністративних послуг безпосередньо адміністраторам ЦНАП з використанням державних реєстрів та надання послуг через портал «Дія», «Е-малятко», «Послуги Діана». Адміністратори ЦНАП отримали доступ та здійснюють роботу в єдиному державному демографічному реєстрі та доступ до державного реєстру актів цивільного захисту. На веб-порталі ЦНАП створено електронну чергу, яка дає можливість запису на прийом до адміністраторів в онлайн-режимі та створено чат-бот в Viber для реєстрації в електронну чергу, завдяки чому значно зменшили черги в зоні очікування та комфортнішими стали умови надання адміністративних послуг для відвідувачів ЦНАП. Отримано обладнання для видачі паспортних документів, посвідчення водія та реєстрації транспортних засобів за рахунок субвенцій з державного бюджету. На даний час встановлюється система захисту для отримання до отриманого обладнання та проводиться навчання адміністраторів роботи в реєстрах. В приміщенні ЦНАП розміщені друковані матеріали з QR-кодами, за якими суб'єкти звернень можуть зробити оцінку якості надання адміністративних послуг адміністраторами, що надасть можливість удосконалити взаємодію адміністраторів з суб'єктами господарювання для забезпечення їх доступними та якісними адміністративними послугами, які надаватимуться в найкоротший термін. Коротенько хочу зупинитися і на освітній галузі нашого міста. На сьогодні в місті функціонує 30 закладів освіти, з них 14 дошкільних закладів освіти, 12 загальноосвітніх закладів освіти, 2 позашкільних закладів, 2 заклади інституційного догляду з цілодобовим перебуванням дітей. Окрім робіт з капітального ремонту будівлі загальноосвітньої школи номер 11 по програмі «Велике будівництво», нам вдалося залучити кошти державної субвенції на реконструкцію нежитлової будівлі стрілецького тиру під будівлю демонстраційної зали школи номер 3 «Колегіум», на заміну віконних блоків та дверей в 13 навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах освіти. За кошти міського бюджету також зроблено немало. Зокрема, виконано будівельно-монтажні роботи з капітального ремонту м'якої покрівлі дошкільного закладу номер 12. Придбано протипожежні двері для 13 закладів дошкільної освіти. Виконано будівельно-монтажні роботи з капітального ремонту огорожі нашої гімназії. Виконано ремонтно-реставраційні роботи в приміщенні будівлі колишнього ліцею, де найближчим часом ми плануємо розмістити культурно-освітній центр. Виконав будівельно-монтажні роботи з капітального ремонту санітарно-технічних вузлів в закладах загальносередньої освіти номер 1 та номер 11. У закладах освіти здійснюється поступова модернізація приміщень харчоблоків. Так, у 2021 році в закладах загальносередньої освіти номер 1, 7, 11 та ліцей «Лідер» придбано обладнання для їдалень, оскільки в усіх навчальних закладах Смілянської міської громади розроблена та впроваджується система ХАСП. Обличчям і сутністю кожного народу є його культура. Незважаючи на карантинні обмеження, у 2021 році відділом культури вдалося провести сотні культурно-мистецьких заходів. Відсвятковано день народження, День державного прапора, День Конституції, День Незалежності і, звичайно, День міста, в святкуванні якого взяли сотні містян та гостей міста. Започатковано та проведено мистецький фестиваль «Купава Фест» на території Грабського озера. Успішно пройшов традиційний фестиваль вуличної музики, проведено фестиваль «Шкварка Фест» та багато інших заходів. Проведено благоустрій нижньої частини парку, а це очищення озер, встановлено лавки та столи для відпочинку мешканців. В верхній частині парку встановлено мотузковий парк та майданчик для оздоровчо-рухової активності. Вирішено питання ремонту покрівлі міського краєзнавчого музею. В дитячій школі мистецтв проведено капітальний ремонт з облаштування пандусу та відремонтовано східці. Проведено ремонт системи опалення в дитячій музичній школі, придбано та встановлено кондиціонери в центральній міській бібліотеці. Ну, шановні депутати, шановні присутні, як завжди у нас на сесії земельні та архітектурні питання вносяться в кінці, тож не змінюючи традицію, хочу перейти до розгляду питань, що стосуються роботи управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин. Це управління більше за всіх готує проєктів рішень на сесію міської ради. Так, за рік роботи тільки земельних проєктів рішень підготовлено 785, з них прийнято 781 рішення.
Відділом земельних відносин підготовлено рішення міської ради, відповідно до яких здійснено продаж 7 земельних ділянок суб'єктному господарювання під їхніми власним нерухомим майном. Завдяки цьому вже надійшло до бюджету від продажу 5 мільйонів 600 тисяч гривень, і до кінця року планується отримати ще 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Проведено земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди 4 земельних ділянок та підготовлено 6 лотів на продаж права оренди земельних ділянок, що дасть можливість додатково залучити кошти до міського бюджету. Управлінням проведена колосальна робота щодо отримання земельної ділянки під сміттєзвалищем, яке завжди перебувало предметом спору між містом, районом та сусідніми територіальними громадами. На сьогодні зазначена земельна ділянка прийнята у комунальну власність територіальної громади міста Сміла земельною ділянкою площею майже 4 гектара для видалення відходів. Дана земельна ділянка передана в постійне користування Смілянському комунальному підприємству «Комуналь». Не менш важливим питанням, яке не вирішувалося роками, є місце для поховання померлих громадян. На території міста діє 4 кладовища, які на сьогодні майже вичерпали свій земельний ресурс. Тож питанням розширення кладовища Загребля є соціально важливим та потребує нагального вирішення. Відтак було проведено ряд зустрічей з орендарями та власниками паїв та запропоновано здійснити відчуження цих ділянок за договорами міни. Дане питання перебуває під постійним контролем. З метою визначення резервних територій міста та прибуткових територій проводяться роботи щодо інвентаризації земель міста. Щодо роботи в галузі регулювання забудови, за рік роботи було затверджено 17 детальних планів, надано 36 дозволів на розміщення містобудівної документації, на розроблення, видано 15 містобудівних умов і обмежень для проєктування об'єктів будівництва, 13 будівельних паспортів на забудову та інші дозвільні документи. За звітний період службою містобудівного кадастру проведена робота по формуванню та веденню банку даних містобудівного кадастру базового рівня шляхом ведення реєстрації, оброблення, зберігання, оновлення, архівації та захисту кадастрової інформації. Підсумовуючи, хочу зазначити, що сьогодні у нас визначний день, який, я думаю, увійде в історію міста. Ми з вами сьогодні на сесії міської ради будемо розглядати та затверджувати генеральний план міста. Це історична подія, яку чекала громада майже 30 років. Адже цей документ останнього разу затверджувався в 1992 році. Звичайно, це не повний список, що зроблений нами та всією нашою дружньою командою, адже багато напрацювань знаходиться на папері, багато переносено на проекти, багато знаходиться в роботі, але я рахую, що в нас разом з вами попереду ще 4 роки співпраці. Якщо ми збережемо мир, злагоду, командну роботу, то наше місто дійсно стане затишним, квітучим та економічно зростаючим. На завершення свого звіту хотілося б подякувати своїй команді, депутатському корпусу, працівникам виконавчого комітету та його структурним підрозділам, працівникам установ та організацій комунальних підприємств, суб'єктам господарювання, представникам виконавчого комітету, кожному мешканцю міста, що з вірою в майбутнє допомагають мені працювати над розвитком нашого рідного міста Сміла.